У приміщенні облмуздрамтеатру нині працював тимчасовий пункт вакцинації від COVID-19. Серед тих, хто вирішив щепитися, лучанин Андрій Горанський. Чоловік розповів, коронавірусною інфекцією хворів. Недуга минула у легкій формі. Була температура, тяжко, кашель, пропав нюх, смак. Лучше провакцинуюся і легше тоді буде переносити. Лучанка Наталія Бонда робитиме перше щеплення. Каже, вирішила вакцинуватися, бо хворіла коронавірусною інфекцією і знає, як це. Хворіла в складній формі, з госпіталізацією, з всіма наслідками. Тяжкими бачила з середини, вакцинуватись необхідно. Тимчасовий пункт щеплення запрацював сьогодні у театрі о 10-й. Сімейний лікар Віталій Муц розповів, перед тим, як зробити щеплення, пацієнтів оглядає. На вибір пропонує дві вакцини – Pfizer та CoronaVac. Зберігається в сумках холодильниках. Після введеної дози використані шприци викидається спеціальний контейнер. На один флакон 6 CoronaVac, індивідуально один є. Друге щеплення від COVID-19 нині отримав лучанин Володимир Войтюк. Я не боліло, нормально, рука трошки ввечері, правда, на другий день вже нічого. В Україні вже вводять обмеження, а то вже краще провакцинуватися. Безпека, в першу чергу, для себе, для сім'ї, дітей. За словами лікаря Віталія Муца, пацієнти, які щепилися однією чи двома дозами вакцини, матимуть жовті і зелені сертифікати про вакцинацію. Вони мають відображатися у застосунку «Дія». День-два, максимум три вносять програми міси, і пацієнти можуть застосунок «Дія» скачувати, дивитися, вони мають перші дози вже підтягуватися. Якщо за тиждень, скажімо так, не підтягується, вони звертаються до сімейного. Вакцинацію у театрі завершили о 15-й, каже сімейний лікар Віталій Муц. За 5 годин щепили 52 волинян. Надія Панасюк, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.